Доброго дня. На годиннику 17:00. Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. За добу на Хмельниччині зафіксовано 7 нових випадків захворювання на COVID-19. Про це розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, нові лабораторно підтверджені випадки виявлено у 3 жителів Нетішина, по 2 хворих у місті Кам'янець-Подільський та Кам'янець-Подільському районі. Усі з числа контактних осіб лікуються амбулаторно. Так, станом на цю годину в області офіційно зареєстрованих 221 випадок на COVID-19. З них 57 осіб одужало та маємо 9 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 214 випадків COVID-19. 19 ромів поїхали сьогодні з Івано-Франківська в Хмельницьку область. Через відсутність транспортного сполучення вони звернулися до міського голови Івано-Франківська, аби їм надали автобус. Микола Рошташ із сім'єю сьогодні їде з Івано-Франківська до Хмельницької області. Чоловік з родичами працював на місцевому ринку, але через карантин заробітки закінчилися. Ми звернулися, ми написали заяву, всі написали, сказали, що там треба їхати додому, бо нема чим жити тут, карантин наступив, нема як заробляти, ми торгували до сих пір, а зараз нема де торгувати, бо все закрито. Тому ми попросились додому. Сьогодні з Івано-Франківська в Хмельницьку область відправилися 3 сім'ї осіб ромської національності. Одна сім'я – це двоє дорослих, 7 дітей, друга сім'я – двоє дорослих, 2 дитини, третя сім'я – це чоловік повнолітній, жінка неповнолітня, малолітня дитина, і також є старша жінка, з ними проживає бабця однієї з жінок. Один з чоловіків купив собі, придбав будинок у одному з сіл, відповідно вони туди зараз їдуть. Будуть супроводжувати соціальні працівники. Автобус наданий міською радою, тобто чи це і приватний автобус, цього я вам сказати не можу. Соціальні працівники їх будуть супроводжувати. Перед цим вони перше звернулись, написали звернення, і відповідно вже це звернення оброблялося, спілкувалися з ними. Дійшли до того, що сьогодні вони вже їдуть. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Онлайн-концерт «До Дня Європи», який відмічають 18 травня, готує оркестр обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Про це розповів його диригент Леонід Деркач. Додає, із послабленням карантину оркестр відновив репетиції. Через те, що глядачам не можна перебувати у залі, вирішили зробити стрім концерту у Фейсбук. Як готуються до концерту музиканти – далі. Це репетиція оркестру обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького після карантину. Музиканти після вимушеної перерви під час карантину готують нову концертну програму, розповідає диригент Леонід Деркач. З естрадного напрямку і класичного напрямку будуть там пісні, ось із опери Пучині там буде номер «Арія Лауретти», будуть «You Rise My Up», теж така відома річ, хіт естрадний, ось, ну і плюс оркестрові номери, там буде номер з соло тромбона, така гарна річ литовського композитора Оякяєра. Ну, така от програмка буде невеличка, але цікава для того, щоб, як і зараз ми приходимо в форму після 2-місячної практично перерви. Головний режисер облдрамтеатру імені Михайла Старицького каже, театр зараз відновлює свою роботу. Та під час карантину роботи колективу можна було переглянути онлайн у записі. Нині готують програму, яку покажуть глядачам наживо. Ми активно, якщо наші поціновувачі можуть слідкувати, ми активно працюємо в інтернеті. І ось буквально завтра до Дня Європи, Днів Європи в Україні ми хочемо зробити такий невеличкий онлайн-концерт прямо наживо з нашої сцени. Тобто будуть співати наші вокалісти і відразу це буде йде трансляція в мережу Фейсбук. Пряма трансляція концерту онлайн «До Дня Європи» розпочнеться завтра о 13-й годині на сторінці Фейсбук облдрамтеатру імені Михайла Старицького. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин у підсумковому випуску.